Мітінг. Так от, це продовження серії наших вебінарів, присвячених Core ML, це фреймворк Apple по машин, присвячений машин лернінгу. І сьогодні у нас зустріч номер 2, яка присвячена найбільшій частині цього фреймворку, це Vision. Тобто те, що пов'язано з візуальною інформацією. Попередньо ми говорили про Natural Language Processing, а тепер будемо говорити про Vision. І як, знаєте, в кращих традиціях планети кіно перед тим, як перейти до основного фільму, там трейлери і всякі історії. Тому почнемо ми з адженди на нашу сьогоднішню зустріч. Вона складатиметься з кількох пунктів. Перше – це знайомство, трошки розповім про себе, щоб дати можливість приєднатися тим, хто ще не встиг приєднатися, і щоб ви знали, що я за людина і чим цікавлюся. Далі ми поговоримо трошки про теорію комп'ютер-віжена, що це таке, де використовується, з якими сферами пов'язано, які є найголовніше, що нас буде цікавити, це є які аплікації, тобто які застосування у комп'ютер-віжена, і чому він зараз популярний, затребуваний, і які є хороші сторони, які є погані сторони у цього всього. Поговоримо про це загалом, тобто так, теоретично, з прикладами з реального життя. Я постараюся до кожного пункту навести якісь реальні існуючі приклади і приклади того, що ще тільки розробляється, ще може бути створено, і у вас буде шанс, через це у вас є шанс бути піонерами в цій області, тобто першим. Далі ми поговоримо саме про ті інструменти, які на даний момент, на сьогодні є у Vision. Недавно був WWDC і можливості розширилися, презентували багато нових версій, нових API-шок, багато яких інструментів стали могти, абсолютно такі речі, про які знову-таки, які тільки говорили, а тепер вони стали реальністю. І це дуже кльово, і побачити, що є приклади навіть як реалії наше сьогодення у вигляді пандемії вплинуло на інструменти і на те, що вони можуть. І в кінці буде невеличка кодінг-демо-сесія. Та у мене там для вас буде сюрприз і таке якесь опитування. Плюс ще час від часу я буду вас там просити щось писати в чат, можливо, для того, щоб розуміти, що ми on the same page, як то кажуть. Тому так, не соромтеся придумувати, ставити запитання, постараюся на все відповісти, на що не зможу відповісти, як це пошлю у вас туди, де можна знайти цю відповідь. Отже, без я зараз собі запущу таймер, щоб не перетримати вас довше. Без подальших затримок перейдемо до нашої основної розмови. Отже, хто я такий? Як я вже сказав, Діана вже сказала. Мене звати Костянтин Білик, я розробник з більше ніж 10-річним вже 10 років, досвідом розробки в АЕС. Я працюю з АЕС 2.0, перебачив всього різного, перепробував дуже багато всього різного на різних проєктах. Потихеньку баланс починає зміщуватися. Раніше в мене було більше досвіду в Objective-C, а тепер потихеньку баланс переходить в Swift бік. Працюю в Svitla Systems, на проєкті, який, власне, і стимулює, заохочує і інколи вимагає від мене досліджувати нові технології. Власне, тому я і взявся за Core ML, тому що це цікаво і потрібно для нашого проєкту. Є таке в мене правило, якщо я щось вивчив, то я стараюсь цим поділитися, цими знаннями. Чим, власне, сьогодні і буду займатися разом з вами.
чим я займаюся в позаробочий час, так, як вже знову-таки сказала Діана, я часто виступаю з тиктоками на різних заходах, розповідаю або про технології, які, в яких маю досвід, які застосовував в реальних проєктах, або про якісь різноманітні софт-скіли, про, скажімо, теми були про код-рев'ю і про те, як онбордити нових членів команди і так далі. Тобто розповідає все, що може бути цікаво і корисно розробнику. Люблю я виступати з дитинства. Не знаю, якось це мені вдається. От, до сих пір виступаю в шортах. Крім того, збираємося з друзями часто на настільні ігри. Я фанат таких різноманітних стратегічних і кооперативних штук. Для прикладу, зараз на екрані фотка гри «Тераформування Марсу». Якщо у вас буде можливість неї зіграти, дуже цікава штука. І цікава саме тим, що там проекти, які ви реалізуєте, вони взяті з тих, над якими вже зараз працюють науковці, або планують працювати в майбутньому, або є якась наукова фантастика, яка вже ці проекти описує. Також я люблю дивитися фільми і серіали, науково-фантастичні, зокрема, і про космос в тому числі. І це постер серіалу «Alternate Carbon», або «Видозмінений вуглець». Дуже прикольна стімпанк-фантастика, теж рекомендую подивитися. Окрім того, я інколи готую, частіше для друзів, і граю в інтелектуальні ігри, і навіть інколи в них ми перемагаємо команду. І оце недавно виграли літню серію кубку ще ДК як стиль життя. Тут у нас у Львові. Ну, а загалом можна сказати, що та, люблю цей слайд. Я гік от такого роду, як Шелдон чи Леонард з теорії великого вибуху. Ну, перейдемо, власне, до розмови про нашу основну тему – це Computer Vision сьогодні. Отже, теоретична частина. До речі, так, я часто в слайдах використовую на фоні скріншоти або стоп-кадри з різноманітних фільмів і заохочую вас собі занотовувати, що це був за фільм. Конкретно це скріншот з Термінатора. Так от, повертаючись до теми Computer Vision. За визначенням, Computer Vision – це здатність, це міждисциплінарна наука, та, або практика, яка має на меті дати можливість комп'ютерним системам отримувати загальне уявлення про якісь об'єкти на зображеннях або відео. З інженерної точки зору, це фактично дозволяє реплікувати здібність реальних біологічних систем до розпізнавання об'єктів за допомогою очей. Тобто, простими словами, ми намагаємося дати здатність комп'ютерам розпізнавати об'єкти так, якби це робили люди. Ну, і, звичайно, ці розпізнані об'єкти, вони мають трансформувати щось. І вони трансформуються в інформацію, зазвичай текстову. Тобто, якщо комп'ютер на картинці умовно бачить акулу, так, то корисною інформацією з того, що він бачить, буде позначка, якась анотація до цієї картинки, що ні, зображена акула. Або слон. Тобто, фактично, Computer Vision – це перетворення зображень в змістовну інформацію, яку в подальшому можна обробити. Власне, саме тому я і почав наш цикл розмов про CoreML з Natural Language Processing. Тому що, фактично, вся інформація зводиться по сприйняттю до тексту. І головне, щоб текст цей був точним. Бо якщо комп'ютер через засоби свого віжена
буде розпізнавати об'єкти і додавати їм, ну, позначати їх тими термінами, які вони не відповідають в реальному світі, звичайно, це приведе до помилок, до неправильних суджень і так далі. І не буде корисним для нас, людей, користувачів цих систем. Отже, ще раз резюмуючи, комп'ютер візіон – це переведення образів з фото або відео у формат інформації, яку в подальшому можна обробити, використати для прийняття рішень або що. Недовго ходячи навколо та різноманітних теорій, тобто сьогодні ми не будемо розглядати ніяких математичних формул, незважаючи на те, що вони є зараз на слайді, але ми з вами поговоримо про більшою частиною про застосування комп'ютер віжена, які вони є, які вони можуть бути, і які є перспективними зараз, які є розвиваються. Трошки, ну, на цьому моменті трошки історії. Комп'ютер віжен як дисципліна почав розвиватися з 1960-х років, коли в різних університетах з сильною математичною основою та почали проводитися дослідження якраз по перетворенню інформації візуальної, яку може читати комп'ютер, по перетворенню картинок у інформацію, яку читає комп'ютер. І фактично все зводилось до комп'ютера з відеокамерою. Що цікаво, що в той час були розроблені алгоритми для перетворення і аналізу цих зображень в інформацію, і майже всі сучасні алгоритми побудовані на їх основі. Тобто ще в 60-х роках, ще зі слабкими камерами, ще зі слабкою діджиталізацією були закладені математичні основи, які працюють і зараз. Ну, знову таки, тут все є логічним, та якщо ми не маємо достатньо техніки, достатньо технічних можливостей, ми намагаємося все ці недоліки нівелювати алгоритмічно або програмно. Тому все так і працює. Що стосується аплікацій, то починаючи вже з 60-х років, через 70-ті, почали формуватися такі основні сфери застосування комп'ютер віжен. Перша і одна з найпопулярніших – це автоматичне інспектування. Тобто під час виробництва якоїсь продукції та є відділи технічного контролю майже на всіх заводах, які щось виробляють. І одна з основних задач, напевно, основна функція комп'ютер віжена – це автоматизувати процеси людського спостереження. Так от, для того, щоб лінія рухлива, та яка, скажімо, от як в цьому стоп-кадрі з фільму «Фантастичний Халк», та щоб автоматична лінія, яка виробляє пляшки з напоєм енергетичним, щоб вона рухалася швидше, могла рухатися максимально швидко і при цьому не втрачалася якість, не пропускався якийсь брак, та це гарне місце для застосування комп'ютер віжена для автоматизації перевірки якості продукції, що виробляється. Очі та є джерелом для людини, найбільшим джерелом інформації. Тобто там, до 80-90% інформації, яку ми отримуємо з зовнішнього світу, приходить до нас через очі. Відповідно, і висновки щодо якості чи неякості якоїсь продукції чи якоїсь справи ми теж на 90% приймаємо через очі. Тому візуальний огляд результатів роботи і є таким важливим. Та, якби, можливо, на цій автоматизованій лінії була встановлена система комп'ютер віжена для розпізнавання сторонніх об'єктів в напоях, то крапелька крові Халка не потрапила б в цей енергетичний напій. Наступна сфера, відповідно, вони всі будуть споріднені, це ідентифікація. Тобто розпізнавання об'єктів на зображеннях,
або відео, ну, частіше за все на зображеннях, тому що навіть якось, якщо ми говоримо про відео, то це поток зображень. Розрізнення різних біологічних об'єктів, да, впізнавання, що це за покемон, впізнавання, що зображено на цій картинці, так як ми говорили з вами про акулу чи про океан, виділення, ідентифікація конкретних об'єктів, якщо ми там шукаємо якусь, скажімо, певну квітку чи певний вид рослин. І взагалі визначення, ну, загалом того, що зображено на цій картинці. Споріднена сфера для першого прикладу – це контролювання процесів, в основному виробничих. Фактично, якщо ми говоримо про, там, скажімо, контроль якості вже кінцевої продукції, то процес, скажімо, автоматизованої збірки автомобіля чи робота, він складається з багатьох етапів, і можна сказати, що локально лінія зборки може проводити теж такий контроль якості збирання. Але цей пункт він має під собою не тільки контроль якості, а ще й, скажімо, орієнтування. Тобто, та, як визначити, де знаходиться рука Тоні Старка, щоб на неї вдягнути рукавицю костюма залізної людини. Треба бачити, треба розпізнати руку, треба розпізнати, в якому вона положенні, та, тому що якщо, скажімо, спробувати вдягнути рукавицю залізної людини до гори ногами, то буде не дуже до гори ногами, а іншою стороною, то буде не дуже приємно, тому що пальці не будуть вигинатися в той бік. І так далі. Відповідно, якщо вдягнути шолом навпаки, то теж очі будуть не на тому місці, і дивитися в потилицю шолома в кінечному результаті буде не дуже ефективно. Так само і з автомобілями. Як потрапити, скажімо, в правильне розміщення для кріплення болта, як зварити якісно шов, як переконатися, що дві частини деталі правильно підходять одна під одну, відповідно, це все computer vision. Скажу більше, сучасні технології дозволяють робити це дуже-дуже швидко, швидше, ніж людина може прийняти рішення і коригувати. І ми на практиці це з вами сьогодні побачимо, як швидко навіть on-device моделі можуть приймати рішення стосовно того, що вони бачать в потоку відео або в потоку зображень. Наступне застосування – це визначення подій. Це більше стосується відео, тому що, скоріше, ну, тяжче за одним кадром визначити, яка подія відбувається. Але що мається на увазі? Скажімо, де це застосовується? Підрахунок відвідувачів в торговому центрі, порушення правил камери слідкування дорожнього руху, порушення правил автомобілем. Та як Капітан Америка обганяє майбутнього сокола. Та. Це теж подія. Тобто на відео щось відбулося і нам, як користувачам, як отримувачам цієї інформації, важливо знати про факт цього. Нам важливо знати про те, що ця подія відбулася, в якій кількості. Або, скажімо, якщо працівник на виробництві зняв чи вдягнув шолом, це теж важливо знати для дотримання правил безпеки, чи там зайшов в захищену, в небезпечну кімнату без засобів особистого захисту. Тоді можна приймати рішення, скажімо, зупинити процеси, ізолювати цю кімнату і так далі. Є популярне півроку тому десь, да, це відео стало популярним в інтернеті, скажімо, та ні, навіть місяці три тому. І кубів стало багато з системою ідентифікації, коли там є станок, який ріжучий, де, який розрізає, і до нього підносять палець. Так, ну, на відео підносять сосиску, але суть в тому, що система розпізнає, ну, я так розумію, що це поєднання кількох датчиків, але в тому числі і візуального, розпізнає, що до
пили, то вістря пили підноситься об'єкт схожий на палець або на частину тіла людини, і тоді зупиняється, миттєво зупиняється система, щоб уникнути травмування на виробництві. Власне, знову таки, потрапляння на якусь на автоматизовану лінію іншорідних об'єктів, в тому числі людей, як я вже вказав, різноманітні відвідування, в тому числі торгових залів або, скажімо, об'єктів виробництва і так далі. Тобто, за допомогою Computer Vision ми автоматизуємо процес визначення різноманітних подій, що відбувається. Теж уже досить популярний і досить активний застосунок Computer Vision – це взаємодія з комп'ютеризованими системами. Та на даному стоп-кадрі ми бачимо, як герої серіалу «Теорія Великого Вибуху» грають в Dance Dance Revolution, здається, за допомогою Kinect, який приєднаний до Xbox. І цей Kinect, як система датчиків, в тому числі візуальних, визначає положення тіла гравців, так, і передає цю інформацію в приставку. Ця інформація обробляється, відповідно, рухаються персонажі, відтворюючи положення тіла користувача. Так, це приклад з ігрової індустрії, який вже досить давно існує на ринку і давно працює. І коли з'явився Kinect як інструмент комп'ютерних ігор, частина системи комп'ютерної гри, то його почали дуже широко використовувати в Computer Vision дослідженнях, і багато лабораторій, інститутів закупили собі власне кінекти для того, щоб проводити різноманітні моушн дослідження і так далі. Тому тут таке, з одного боку, наука просувається вперед і дає для різних сфер життя можливості, відкриває нові можливості для різних сфер життя, отак скажімо. Але ці досягнення, які стимулюються економікою, тому що там багато людей хочуть заплатити за те, щоб пограти в комп'ютерні ігри, і не так багато людей готові заплатити напряму в науці. Так от, цей технічний прогрес теж зі свого боку стимулює науку. Ще один такий яскравий приклад – це, відходячи від теми трошки, але коли SpaceX, для прикладу, починали розробляти свої ракети, то загальною практикою було використання і розробка спеціальних материнських плат, спеціальних захищених процесорів для космосу, та що вимагало дуже-дуже багато зусиль, дуже точних технологій, тому що космічна радіація, так, іонізовані частки, вони вибивають біти з процесора, що викликає помилки. І от там такі корпорації, як Boeing, які займаються вже десятиліттями космосом, вони розробляли ці процесори спеціальні системи захищені, і це коштувало дуже-дуже дорого. SpaceX пішли іншим шляхом, і Tesla, відповідно, теж. Вони просто взяли звичайні комп'ютерні плати, материнські плати і процесори, які доступні для широкого ринку, які були дуже надійними через те, що ніхто не захоче купляти плату, яка не буде працювати довго, та відеокарту, яка скоро зламається. І тому виробничі процеси там були ідеалізовані, і вони прийняли рішення не робити ці системи надзвичайно складними, так? А вони прийняли рішення просто дублювати системи. Умовно, вони купили через звичайний комп'ютерний магазин кілька материнських плат і кілька процесорів замість одного, який буде суперзахищено, і включили паралельні обчислення. Власне, от і все. І це дуже сильно зекономило бюджет. Так, і в цьому прикладі Kinect дозволив вченим не розробляти спеціалізовані прилади для своїх лабораторій детектування рухів, або не закуповувати надзвичайно дорогі камери, які зчитували інформацію picture by picture з дуже-дуже-дуже
високою розподільною здатністю і швидким рейтом. А вони змогли використовувати Kinect, власне, як систему датчиків для визначення руху в тих дослідженнях, де потрібно було саме визначити рух. І могли вже не спиратися тільки на візуальну інформацію. Ну і, звичайно, взаємодії через комп'ютерні інтерфейси немає під собою тільки зчитування рухів тіла. Це можуть бути і розмови, і очі, те саме читання по губах, і так далі, і так далі. Мова жестів, зокрема, теж. Таке застосування. Наступний приклад – це моделювання об'єктів або оточень. Так, на даному слайді приклад тривимірної розгортки мапи, та, яка була плоскою, але по кольорах та система змогла розподілити різноманітну висоту, бачачи, де знаходиться тінь, де освітлена ділянка. Так, з плоскої фотографії місцевості побудували тривимірну фотографію, тривимірну модель, власне, цієї самої місцевості. Ну, це така виключно візуалізація, тобто це не те, що взяли прямо реальну фотку, то для прикладу. Але суть воно відображає. Для прикладу, іще такі системи або computer vision так застосовуються в різноманітних медичних процесах, тобто скануючи пошарово тіло людини через МРТ, та, роблячи зрізи, ми можемо побудувати так тривимірну модель тіла по цих зрізах, так, і подивитися, які є порушення, чи є щось не так. Або, скажімо, в тому самому серіалі «Лікар Хаус» продемонстрована технологія CAM-PIL. Тобто це таблетка з камерою, яку людина ковтає, і ця камера, вона записує, робить фотографії, записує фактично це відео внутрішньої травної системи людини, і можна побудувати власне модель травного тракту і подивитися, де в якій частині, що з людиною не так, або на що людина захворіла. Так само за допомогою фотографій або відеозйомки, от зараз теж доволі популярний тренд останні кілька років, це 3D-зйомка, коли камера на платформі, що обертається, робить знімки навколо. Так, ми можемо бачити навіть вона не 3D, а 360. Та, ми можемо бачити навколо цієї камери, що відбувається. Так от, на основі таких 360 знімків можна робити і моделі, скажімо, приміщень і так далі. Будувати. На це здатні сучасні алгоритми. Якщо, скажімо, якусь там чашку, чи бокал, чи якийсь інший об'єкт зробити достатньо багато знімків навколо нього, то можна, щоб система, модель зробила з цих знімків тривимірну модель цього об'єкта. От приклад застосування. Йдемо далі. Ну, і, звичайно, не обходиться якби набір прикладів computer vision без навігації. Так, зараз найпопулярнішим прикладом є Тесла. Колись в моєму дитинстві, скажімо, був дуже популярний серіал Night Rider. Власне, про комп'ютеризовані автомобілі, в тому числі, який міг сам керувати власне своїм рухом і навігуватися у просторі. Звичайно, комп'ютерний зір і комп'ютерне бачення – це частина системи датчиків, але треба не забувати, що по суті, що є фізичною основою того, як ми бачимо зору в принципі, або там зображень в принципі.
все це є електромагнетизм. По суті, ми бачимо, як електрони залишають відбиток на нашій сітківці, та фотони проходячи, відбиваючись від об'єктів. Так ми сприймаємо кольори, так ми сприймаємо всю візуальну інформацію. Тому заряджені частки, які відбуваються і сприймаються якоюсь сітківкою, будь-то цифровою, комп'ютерною, механічною або біологічною, це все vision, бачення. Тому так, навіть якщо ми там скануємо відстань та за допомогою лазера, це теж якесь таке своєрідне бачення. Ну і навігація, звичайно, застосовується не тільки для автомобілів, але і для інших транспортних засобів, в тому числі і для кораблів, літаків, всього чого завгодно. Ідемо далі. Класифікація зображень. Так. Коли нам треба, скажімо, є задача розрізнити, що зображено на одній картинці і на іншій, у нас є банк фотографій, і нам треба класифікувати, що на яких фотографіях зображено, або де зображені люди, де не зображені люди, і рознести це по різних папочках, або поставити різноманітні мітки для цих зображень. Власне, це теж частина задач Computer Vision – розуміти, що на зображенні, і класифікувати його певним чином. Ну і такі більш широкі сфери застосування, як я вже почав розповідати, це медицина. Так, комп'ютерний зір широко застосовується в медицині не тільки на тих прикладах, як я говорив, моделювання, але й розпізнавання різноманітних об'єктів. Для прикладу, алгоритми комп'ютерного бачення та на нейронних мережах побудовані змогли розпізнавати маркери раку, та, скажімо, на певних знімках з ймовірністю, з точністю 90%. При тому, що люди помилялися там теж, ну, приблизно така сама точність, трошки менша. Тобто ці Computer Vision працював трошки краще, ніж людина. Але вся іронія і весь нюанс ситуації виявився в тому, що в поєднанні комп'ютерний зір і людський зір дали точність розпізнавання до 98, здається, відсотків. Виявилося, що алгоритми комп'ютерного зору розпізнають краще правильні діагнози. А от людина розпізнає краще неправильні діагнози. Тому поєднавши Computer Vision і людський зір, науковці та дослідники раку змогли досягти значно більших результатів, ніж кожен з цих підходів окремо. Так, через комп'ютерний зір дав невелику прибавку в точності в порівнянні з людським зором, але поєднані разом точність стала дуже-дуже високою. Ну, і відповідно автоматизований аналіз різноманітних об'єктів, вимірювання органів. Та якщо у вас хтось колись був на ОЗД, та, то є різноманітні норми для, скажімо, органів, там, того, як рухається серце, та, амплітуди рухання серця. І це все можна автоматично, процес замірювання цих показників і порівняння з нормою теж можна автоматизувати за допомогою Computer Vision. Machine Vision. Тобто це системи для прийняття рішень автоматизованими якимись системами. Та, як я вже казав про це, з одного боку приклади це автоматизовані лінії зборки якихось, скажімо, автомобілів чи роботів чи чогось іншого. А з іншого боку, от яскравий приклад – це автоматизована система збору урожаю. Тобто Computer Vision допомагає ідентифікувати, де на дереві яблука знаходяться і чи є ці яблука стиглими. Якщо яблуко є стиглим, то
рука робота, власне, підноситься до нього і збирає його. Якщо яблуко не є стиглим, то його пропускають. В результаті ми отримуємо ефективний збір урожаю, і нам не потрібно навіть відбирати вже потім на якійсь виробничій лінії стиглі яблука від нестиглих. Власне, ми вже отримуємо дуже-дуже високоякісний результат. На цю тему теж невеличкий ліричний відступ читав у Фейсбуці колись статтю про те, як якась героїня ще в радянські часи їздила працювати на завод з виготовлення томатного соку, і що вона якраз у неї була там посада, що вона мала відбирати, сортувати яблука, але лінія йшла дуже швидко, і в чан з соком потрапляли, не яблука, а томат, і в чан з соком потрапляли і гнилі, і томати, і листя, і всяка ерунда. І вона просила сповільнити лінію для того, щоб вона встигала хоч щось зробити. На що їй відповіли, що ти паришся, все одно все перевариться. В тому великому чані стерилізується, і все буде добре. Так, як це статистична похибка. В сучасному ж світі ми все-таки хочемо вищої якості продукції, і в цьому нам допомагають роботи, автоматизовані лінії, і от може допомогти Machine Vision. Імплементація комп'ютерного зору. Ну і, звичайно, куди ж без військових, надзвичайно популярна сфера застосування – це військова. Очевидно, наведення різноманітних ракет, боєприпасів, зброї на цілі, ведення цілі і так далі, в тому числі передбачення траєкторії, зокрема, це все приклади військових застосувань, в тому числі автоматизовані дрони, системи навігації і так далі. Ну і та автономні рухливі пристрої, так? Ми вже говорили з вами про Теслу, про автомобілі, які рухаються в потоці машин. Але це одне. Яскравий приклад та автономного рухливого об'єкту є, власне, марсохід. Так? Це фотографія марсохода Perseverance, який от в 2020 році долетів до Марсу і там зараз працює і живе, доставляючи нам багато корисної інформації про червону планету. І в тому числі, власне, на ньому встановлені камери, які допомагають йому орієнтуватися в просторі та визначати, вибирати, куди рухатися далі. Тому що якщо через там якісь проблеми, через неправильне рішення, так, марсохід застрягне десь, то не може якась технічна служба підтримки приїхати його і витягти. Це буде проблема. Вот. Ну і тим більше, що сигнал до Марсу йде досить тривалий час, тобто очевидно, що марсоходами керувати в реальному часі теж неможливо. Відповідно, вони мають приймати рішення про свій рух автоматично, хоча і рухається дуже-дуже повільно. І є ще дуже-дуже-дуже багато прикладів, де застосовується комп'ютерне бачення, про це можна говорити довго, але нам треба рухатися вперед. Один з прикладів, до речі, це те для того, щоб розрізняти, для того, щоб моделі розрізнення комп'ютерного вижену працювали, їх треба навчити. І одним з, якщо там ви пам'ятаєте, з першої нашої зустрічі, одним з ефективніших способів навчання є навчання з учителем. Власне, це скріншот з гри EVE Online. Років, здається, 4 чи 5 тому, от там був перший цей проект Discovery. Власне, що на скріншоті, це фотографії різноманітних клітин з підсвіченими, підкольорованими білками. Що відбувалося? Учасники гри під час там, скажімо, космічних перельотів, чи коли вони щось чекали, вони могли запустити таку міні-гру всередині гри і допомогти розпізнавати оці білки різноманітні на поверхні клітин,
що допомогло навчити краще розпізнавати маркери раку, от якраз системи комп'ютерного зору. О, а зараз, як це, відволічимося на хвилину. Одним з елементів комп'ютерного зору, зокрема, є розпізнавання різноманітних баркодів, двомірних і тривимірних. Вірніше, одновимірних і двовимірних. До тривимірних ще поки не дійшли. От. І є таке цікаве відео на Ютубі. Це, звичайно, не зовсім комп'ютер вижен через камеру, але за допомогою лазера, як система комп'ютер вижена перетворюється на мистецтво. Можна сказати, що це продавці з АТБ чи близенько 80-го рівня. Так, я хочу перейти на наступний слайд. Отже, закінчивши наше тривале оповідання про потенційні можливості власне комп'ютер вижена, перейдемо безпосередньо до того, на що ж здатен CoreML API CoreML фреймворка від Apple. Що з цього всього, про що ми говорили, можна реалізувати прямо на пристрої, на iOS-пристрої, уже зараз, там, в нашій реальності, в нашому сьогоденні, на даний момент. Так, я зробив скріншоти з сайту Apple-івського, власне, що вони презентують, і ми поговоримо про кожну частину окремо поступово. Зараз я увімкну лазерний вказівник. Супер. Сподіваюся, що вам видно. Отже, перша частина та перший блок фреймворку – це класифікація зображень. Як я і говорив, Vision Framework вміє розпізнавати, що зображено на тому чи іншому, на тій чи іншій фотографії, океан чи захід сонця. Далі це виокремлення об'єктів на картинках, зокрема, виокремлення людських контурів на картинці і створення спеціальної маски. Тут практичне застосування дуже-дуже просте. Та ми зараз з вами там всі користуємося тим самим Zoom, Skype'ом для онлайн-конференцій, переговорів. І для того, щоб, скажімо, заблюрити фон чи замінити його на щось інше, прямо в потоці, от вам, будь ласка, така можливість, можна зробити прямо в своїй аплікації. На минулому WWDC якраз була відеосесія про це з гарним прикладом. Це реально можна вже застосувати в своїх аплікаціях, якщо ви робите, скажімо, відеочати. Далі це image alignment. Якщо ви робите кілька фоток, зібрати з них панораму допоможе вам Computer Vision. Якщо там ви пробували на айфонах робити фотографії та панорамні, то ви бачили, наскільки гарний результат ми отримуємо. Тобто немає якихось там сильно-сильно розмитих, не співпадаючих контурів. А от системи самостійно визначають, де співпадають кадри і вибирають найкращий результат. Да? Тобто з цього ще можна зробити, вирізати центральну частину, щоб не було цих перегибів тут і тут. І з кількох фотографій ми збираємо, отримуємо одну велику.
Далі, визначення схожості зображень, відповідно, пошук за допомогою, ви щось фотографуєте і знаходите схожі фотографії, схожі об'єкти через базу даних. Наприклад, там, якщо згадати ту саму теорію великого вибуху, то можна знаходити, у Пені там був проєкт по пошуку взуття, так? Відповідно, можна знаходити, там, побачили, скажімо, на комусь цікавий елемент одягу, який би ви хотіли собі придбати, і робити пошуковий рушій, який зможе знаходити вам, скажімо, пропозиції схожих елементів одягу в магазинах, які є зараз. Далі, визначення об'єктів на фотографіях, відповідно, цікаво не тільки, що загалом зображено, та загальна тема, а конкретно, де який об'єкт знаходиться. Та, це фрізбі і це собака в даному прикладі. Відповідно, так само, як я казав, да, це визначення, чи на фотографії знаходиться людина в касці, чи є на цій фотографії взагалі присутня каска і так далі. Відслідковування об'єктів в потоковому відео. Як я вже казав, це застосовувати можна для визначення подій, та хтось зайшов, хтось вийшов, людина зайшла, вийшла. Або для безпеки відслідковування, куди пішла та чи інша людина на відео, або куди рухається далі автомобіль, який порушив правила. Визначення траєкторії. Теж цікавий інструмент. Дуже допомагає в спорті. Скажімо, недавно прочитав про цікавий факт, вірніше грав питання щодо коли, що для, скажімо, для американців, які не звикли так слідкувати за цим об'єктом, та, було запропоновано, щоб цей об'єкт підсвічувався червоним хвостом. Але канадійці були проти і визнали це нереальним послабленням. Та про що йде мова? Відповідь була хокейна шайба. Так, канадійці, які звикли дивитися хокейні матчі, дуже легко слідкували за шайбою, а от американців і європейців з цим були проблеми з відслідковуванням траєкторії. Ну і відповідно так, для різних спортивних аплікацій це теж корисно. Я працював над спортивним проєктом, в якому відслідковувалася траєкторія польоту м'яча для гольфу. Теж застосування, потенційне застосування для комп'ютер віжн. Далі, визначення контурів. Так? Улюблений для всіх, хто користується, улюблений Magic Wand, який допомагає вирізати якісь контури на об'єктах, робити їх векторними з растрових зображень і так далі. Тобто виділення контуру неперервного, щоб потім можна було з ним працювати. Визначення тексту. Так, тут іде мова конкретно про визначення регіонів, областей, де знаходиться текст на фотографії. Так, в даному випадку це підпис на власне на шхуні, на яхті. І наступний крок – це розпізнавання тексту. Так, ми визначили регіон, де знаходиться текст, і до нього застосовуємо, вже конкретно до цього регіону, а не до всього зображення, застосовуємо алгоритми, які намагаються транслювати цю частину зображення в літери. Так. Бачимо назву яхти. Далі – визначення облич. Ну, яке практичне застосування тут, понятно, можна писати аплікації, які будуть щитувати документи, або які будуть автоматично перевіряти, наприклад, бюлетені під час голосування і так далі. Або
аплікації для навчання, ті самі тести для школярів, для студентів і так далі. Визначення облич, та, де на фотографії, де на зображенні знаходиться обличчя. Ці алгоритми вже працюють під час фотоапаратів, в цифрових, в айфонах безпосередньо. Визначається обличчя і, скажімо, при роботі з портретному режимі, портрет мод не мається на увазі, що орієнтація портретна, а портретний режим фотографії, та, який за допомогою кількох камер дозволяє зробити фон заблюреним і сфокусуватися на обличчі. Власне, це є результатом роботи цих алгоритмів. Окрім того, нещодавним надбанням є те, що алгоритми face detection навчилися визначати обличчя у масках. Так, це мається на увазі захисних, медичних, це те, про що я анонсував, що от алгоритми модифікують для того, щоб працювати в сучасних реаліях. От. Ну і відповідно, якщо ми визначили обличчя, то можна його відслідковувати, що це те саме обличчя, і куди воно рухається, куди воно повертається, як змінюються його контури, нахил. І, відповідно, це потрібно для наступного кроку, для визначання основних точок на обличчі, так, по яких можна а, розпізнавати, б, зчитувати емоції, скажімо, зчитувати, як я вже казав, читати по губах і так далі. Ну і, відповідно, якість обличчя, та наскільки добре його видно на тій чи іншій фотографії, це теж елемент розпізнавання і пошуку по обличчю. Якщо згадати той самий тих самих месників, та, то як вони там шукали локи за допомогою різноманітних камер по всьому світу, з певною точністю відповідно йде аналіз, власне, це вже можна імплементувати в iOS. Далі, наступна частина – це визначення людського тіла на фотографії. І тут конкретно, хоча я зробив скріншоти сьогодні, так, але ще iOS 15 ще не є на всіх девайсах. Тут показано, що воно визначає тільки верхню частину тіла. Вже за iOS 15 цей фреймворк, нова ревізія, дозволяє визначити повністю все тіло, де воно знаходиться. Тобто, якби до цього, та, якби вам сфотографували ноги, та, то система не змогла б визначити, що це людське тіло, тільки поверхні частини. Зараз вже можна і по ногах визначити, що це тіло верхньої і нижньої частини. Відповідно, наступний крок – це поза тіло. Тут зрозуміло, і захват рухів в тих самих застосовується в кінематографії, так, от про face landmarks, зокрема, якщо сказати, це різні маски, Instagram, так. І тут ще такий приклад застосування, реальний проєкт в спорті, в, скажімо, в бойових мистецтвах, в ММА, так, за різними положеннями частин тіла, за позою власне спортсмена, визначається той чи інший прийом, і можна визначити, який прийом буде наступний, проаналізувати і так далі. Для спортивних фанатів дуже цікаво. Наступний крок, відповідно, деталізуючи позу тіла, це поза руки, тобто як розвернута рука, як зігнуті пальці і так далі. Теж цікава задача для, скажімо, для сурдоперекладу, зокрема, а ще конкретно ми проводили, до речі, зі Світлою, перніше Світла проводила, я брав участь як слухач в вебінарі про, про інструменти машин лернінгу і, зокрема, комп'ютер віжена в за допомогою вебу, що можна зробити. І спікер показував цікавий проєкт, який він зробив
для того, щоб грати в камінь-ножиці-папір. Так? Тобто, розпізнаючи ті позу руки, можна розпізнати, що показує власне гравець, скажімо, в цю гру. Та теж приклад, яку аплікацію можна зробити, скажімо, для гри в камінь-ножиці-папір. І там вже кілька років вже відомий робот, який якого неможливо обіграти в камінь-ножиці-папір, тому що він скоріше щитує, ніж людина показує, людина закінчує показувати, він скоріше щитує позу руки і показує ту комбінацію, яка має, ну, яка буде переможна. Розпізнавання тварин, та, на фотографії, коти, собаки, різні інші тварини. Конкретно я, в мене подруга, великий фанат тварин, займається там порятунком котів тут у Львові і так далі. І вже є такі аплікації, які визначають, який ти котик. Тобто, вірніше, визначають, якої породи цей котик чи собака. От, але можна направити на людину і подивитися, з якої породи ти котик. Це така цікава розвага. Як я вже казав, та це визначення штрих-кодів двовимірних, одновимірних, які перетворюються на ось-тесту, підтримуються різноманітні стандарти і так далі. Знову-таки особливо важливо стало в часи пандемії, коли там, ми почали використовувати широко QR-меню. От. І йдемо далі. Це визначення прямокутників. Потрібно для автоматизованих систем керування рухом, для зчитування, скажімо, того самого тексту і так далі. Тому що дуже часто об'єкти, які нас цікавлять, фокус, на яких нас цікавлять, є прямокутниками. Як я казав, автомобільні знаки, і з ними все пов'язано. Визначення горизонту, так, потрібно і для автоматичних систем пілотування літаків, скажімо, корисне, і для тої самої фотографії, щоб налаштовувати власне фотографію по горизонту і робити якісні знімки. І оптичний потік – це частина API, яка допомагає аналізувати патерни руху об'єктів загальні, як вони перетікають один одне, і відповідно по цих патернах можна робити різноманітні висновки. І як я вже казав, з новіших прикладів це person segmentation, тобто виділення людини, вирізання людини, та це безпосередньо можливість вирізати людину з одної фотографії, покласти її на фон для іншої, те, що я казав в відеоконференції. І визначення документів, тобто де в межах цієї фотографії, чи є, якщо є, то де знаходиться документ. А далі вже можна розпізнавати текст, розвертати документ, ну, мається на увазі візуально пікселі розвертати, застосовувати алгоритми, як розрахувати перспективу, викривлення від перспективи і так далі. І завершуючи можливості Vision від CoreML, хочу додати ще таке, що з практики чисто Vision використовувати не вдасться, тому що, ну, частіше за все, тому що цікавими застосуваннями є відео, real life, і тому вам потрібно буде обробляти, там, скажімо, зображення і відео, частіше за все в потоках, і частіше за все, скажімо, те, що користувач фотографує зараз. Тому у зв'язці працюють такі фреймворки, як Core Image, AV Foundation для відеосесії, всього з ним пов'язаного, AR-Kit, так, тобто ви розпізнаєте якісь точки, якісь об'єкти і можете додавати доповнену реальність до цього відеозображення на цей додатковим шаром, для того, щоб помістити той чи інший об'єкт, скажімо, в приміщення. Приклади таких аплікацій – це
аплікації візуального розміщення меблів, скажімо, в кімнаті. От ви включили камеру, в своїй кімнаті хочете подивитися, як той чи інший той диван з Ікея стане у вас там, чи тут, чи поміститься, чи не поміститься. І от аплікація може виміряти розміри кімнати і показати вам, чи поміститься, чи не поміститься туди диван, і як він буде виглядати. Це поєднання з AirKit-ом. Відповідно, SendKit і MetalKit також потрібні для обробки і поєднання зображень, додавання об'єктів на шари, на відео під час роботи Віжена, зокрема. Ну і ще цікавий інструмент в поєднанні – це PencilKit. Тобто те, що ви щось розпізнали, якийсь об'єкт, ви одразу можете його якось позначити або зробити якийсь інпут, тому що не цікаво показувати клавіатуру поверх камери, цікаво показувати, власне, аплікацію повноекранну, в якій буде повністю зображення, AirKit, Vision буде розпізнавати об'єкти, а якийсь інпут користувацький можна робити вже пальцем за допомогою PencilKit. Ну і переходимо до лайв-кодінг сесії. І тут той самий сюрприз, про який я говорив, це не зовсім буде лайв-кодінг сесія, та, тому що я знав, що ми по часу, я проганяв презентацію, і знав, що ми по часу не вкладемося, тому що тема дуже велика, дуже багато інструментів вже існує, і показати якийсь там один дуже-дуже якийсь простий, це було б нецікаво, на мою думку. Тому в мене є наступна пропозиція. Верніше, це факт. Скажімо так. В мене є підготовлена аплікація, демо-аплікація, яку я вам зараз покажу, як вона працює, для того, щоб навести приклад, як, власне, працює Vision Framework, показати, на що він здатен. А якщо вам буде цікаво, тоді ми, може, домовимося з Діаною про якусь наступну зустріч, на якій ми зможемо зробити, яку повністю присвятити лайв-кодінг сесії і, власне, на створенню моделі, можливо, я ще проаналізую, подивлюся, скільки навчання моделі займає часу, яка буде робити щось цікаве, розпізнавати, скажімо, якісь об'єкти на основі фотографій. Так що, якщо вам цікавий такий буде захист, напишіть, будь ласка, в чатику, ми собі занотуємо, що та багатьом цікаво, чи ні, то не дуже цікаво і не будемо робити. Поки що я припиню шерінг і перерозпочну його заново. Так. Окей. Так, я, напевно, буду шарити весь робочий стіл просто. Так, це код цього проєкту, він є доступний, якщо треба, я скину посилання. І от я просто його хотів показати для того, щоб ви впевнились, що детально ми його розбирати не будемо, так, але для того, щоб ви бачили, що в поєднанні з Vision та майже всюди працює AV Foundation. Тобто тут є базовий клас, який імплементує, верніше, налаштовує Capture сесію, AV Capture сесію, і запускає її і так далі. І є клас-наслідник, який вже доповнює цю сесію додатковими об'єктами. Власне, що робить аплікація, видно з моделі. Object Detector. Ця аплікація присвячена визначенню тому, що ми можемо з'їсти на сніданок. Модель може розрізняти такі об'єкти, як bagel, тобто бублик, банан, кофі, кава, круасан, яйце та вафля. От я сьогодні в обід, коли виходив по обід, зайшов в магазин і закупився всіма цими об'єктами. І зараз ми побачимо, як натренована модель
може розпізнавати, власне кажучи, ці елементи на столі і визначати, що ж ви будете їсти на сніданок. Так, я запускаю на айфоні, розблокую його. І супер, бачите, у мене на столі ноутбук, і на столі є різноманітні елементи. Я зараз пропаду з кадру, але ви будете бачити трансляцію на айфоні. Бачите, система може помилятися, та, між, тут ми не знаємо, кава чи це круасан, але коли ми наближуємо та, до об'єкту, нам стає більш зрозуміло, що це, то ймовірність, та, впевненість зростає до 98 одиничка. Ну, це кава, вона вже трошки вистигла і осіла, тому що я зробив її прямо перед виступом, але пройшло багато часу. Тут у нас має бути вафля, і, власне, так, система визначає, що це вафля дуже-дуже впевнена. Але поруч у нас є яйце, і бачите, під цим кутом не дуже впевнено. Але якщо нахилити, так, то тут ймовірність, достовірність або впевненість виростає. Далі у нас банан. Ну, банан визначається досить достовірно і досить точно. І останній елемент, ну, бейгл, це такий бублик, та популярний в Америці, але у нас такого немає, у нас є рогалик. Але я його скрутив таким чином, що він схожий на бублик. Але бачите, система намагається зробити з нього щось інше, тому що це насправді не воно. Але от більш-менш схоже на бейгл, якщо під таким кутом. Власне, от приклад того, на що здатен Caramel Vision, та якщо віддаляти об'єкти, то якісь, які добре попадають в кадр, визначаються повністю, але можна, напевно, знайти якусь відстань. Бачите, з дальшої відстані все, що думаєш, що все схоже на каву, все, що круге, схоже на каву. Може, тому що в мене тарілки з цим, з бортиком. Але якщо наближувати, то все визначається досить точно. От такий невеличкий приклад роботи, на що здатен Core ML Vision. Так, я перестаю знову шарити екран і повертаюся до нашої презентації. Висновки. Що можна сказати в результаті? Перший і найголовніший висновок, та, якщо порівняти ті теоретичні можливості, власне, до яких, в напрямках яких розвивається Computer Vision, і там в наукових закладах або спеціалізовані якісь програми пишуться, то можна сказати з переліку інструментів Vision, що дуже-дуже багато чого співпадає. І дуже багато аплікацій можна зробити з використанням Computer Vision вже прямо зараз, в реальному часі, в реальному стані. Наступний висновок з тих інструментів, які є, що вони мають поєднуватися з іншими Apple фреймворками. І це добре, тому що Apple фактично створює повну екосистему для написання таких аплікацій з засобами фреймворків, які вони пропонують. Тобто вам не треба писати багато додаткового коду для вирішення відеострімінгових задач, чи задач обробки зображень, чи чогось іншого. Для цього багато що вже є, існує в Apple. Фактично, що вам треба робити, нам треба робити як розробникам, це обробляти отриману інформацію. І все. Ну і третій глобальний висновок – це те, що це не так складно написати аплікацію, яка буде використовувати CoreML
Зовсім не складно, це можна вже включати в свої проекти, в свої продукти і вирішувати ті задачі візуальної та оптимізації, які стоять перед вами уже засобами. На цьому в мене все. Дякую за увагу. І ось посилання на корисні інформації, корисні матеріали до презентації, можна сканувати QR-код. Та у вас уже працює Computer Vision у ваших фотоапах на айфонах, і приходите за посиланням. Там корисні посилання і короткий зміст того, про що ми сьогодні говорили. Дякую за увагу. Якщо у вас є запитання, не соромтеся їх ставити. Костя, там же є перше питання в чаті, тільки, будь ласка, зачитай його перед відповіддю, щоб це збереглось також на відео. Окей, супер. А скажи, чи видно мій екран зараз? Видно останній слайд з QR-кодом. Окей, хай він поки повисить, я на фоні буду відповідати, я відкрию собі просто Zoom. А ні, так Zoom мені не дозволяє, сорі. Тоді я, напевно, маю щось з цим зробити. О, я бачу чат, я відкрив чат. Так, всім привіт, привіт, Станіслав. Це було б цікаво. Я думаю, це на мій запит про те, щоб зробити кодінг-сесію. Так, це про це якраз. Супер, тоді питання. Костя, дякую за презентацію і подорож в світ Vision. Таке запитання, чи можливо якимось чином його використовувати для визначення дублікатів, порівняння груп об'єктів, знаходити спільні і відмінні особливості? Та, супер, дякую за запитання, Станіслав. Відповідь – так, можна. Все залежить від того, на що ви натренуєте модель. Так. Для цього вам потрібно, як я розповідав в першій лекції, мати вибірку тренувальну і мати вибірку, на якій перевіряти. Так. Вам треба, щоб ці дані були помарковані, зображення помарковані правильними відповідями, і все, і можна визначати, як я вже показував, в можливостях. Так, я зараз повернуся до того слайду. Та можна, є інструменти для порівняння зображень по схожості, є інструменти для визначення об'єктів. От, і напевно я такий перепочну шарити екран для того, щоб ще просто показати весь робочий стіл. Та Xcode. От, наприклад, є той наша модель Object Detector. Та? Як я вже казав, є 6 класів, до яких вона розрізняє за тими чи іншими об'єктами, за тими чи іншими ознаками. І от приклад. 4000 training iterations, тобто 4000 фотографій, помаркованих, яка до якого об'єкту належить, навчали цю модель, і вона, власне, за цими 4000 фотографій навчилася розрізняти банани, яблука, яблука, банани, яйця, круасани, каву і так далі. Тобто, який би ви об'єкт не хотіли знаходити на своїх зображеннях, ви можете на це натренувати мережу, відповідним чином помаркавши об'єкти, і отримуєте результат. Чим більше об'єктів, тим вища точність, очевидно. Ну, є ще різноманітні характеристики цієї моделі, але про це можна говорити окремо. Так. Переходимо знову до чату. Сподіваюсь, що відповів. Чи є посилання на проєкт? Так, є посилання на проєкт. Я додам його в корисні посилання. Добрий вечір. Дякую за презентацію. Черговий раз круто. Дякую за приємний відгук. Дуже приємно.
чи використовували зв'язку 3D-сканінгу зі 3D-сканінгом? Якщо так, то яка вийшла точність 3D-моделі? Ні, не використовував, на жаль. Не так у мене ще багато досвіду в різноманітного, скажімо, щоб попробувати всі інструменти. В основному, на даному етапі мене по проєкту цікавлять, власне, розпізнавання зображень, що на них знаходиться, і, відповідно, маркання. І з цим я працював найбільше. Тобто, по 3D, на жаль, нічого сказати не можу. Але, загалом, інформації достатньо. Звичайно, те, що показує Apple, це ідеалізовані штуки, і там все дуже гарно працює. Для прикладу, одна з сьогоднішніх аплікацій, яку я хотів показати, я фанат настільних ігор, і хотів показати вам аплікацію, яка рахує суму на дайсах, на кубіках гральних. От. Але та модель була натренована тільки на білі кубики з чорними цяточками. І коли я почав пробувати її на своїх різноманітних кольорових кубиках, помаранчевих, чорними цяточками, то точність виявилася дуже-дуже слабкою. От. І це, якби, недолік моделі. Вона добре працює з білими кубиками, з чорними цяточками, але зовсім-зовсім погано працює з іншими. Це до того, що Apple показує дуже гарні приклади, якісь ідеалізовані, а в реальному житті, звичайно, є свої недоліки. Тому так. Але дякую за запитання. Чи в даному проєкті тренування моделі було зроблено самостійно? Так. Так. В даному проєкті навчала Apple. Тобто це не я робив, але я скажу, що в планах, якщо вам буде цікаво, то ми проведемо подію, де постараємося навчити модель самостійно, тобто підготую матеріали для навчання і, власне, їх пошарю, і можна буде їх використати паралельно для паралельного програмування. Добре, я, здається, вже на все відповів. Чи є ще якісь додаткові запитання? Так, можливо, хтось не хоче писати в чат і хоче озвучити, тоді натисніть, будь ласка, raise hand, я вам вимкну мікрофон. Окей, значить, це все. І так. Тобі навіть не доведеться обирати... А ні, є ще щось. Прекрасно. Ще одне питання в чаті. Алекс питає, в якому віді виглядять вхідні дані для скармлювання в модель. Так, коли ви створюєте сет даних, то тут виходить така табличка, це об'єкт, в якому ви заповнюєте відповідні поля, завантажуєте зображення і так далі. Є різноманітні, в чому ідея, що є різноманітні методи завантаження, тобто можна використовувати інші інструменти, не тільки Apple-ові, а по дефолту Apple надає інтерфейс для заповнення, в який ти закидаєш серію зображення і можеш помаркати кожен одною з відповідей, одним з варіантів відповіді. Якось так.